17:00 на годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 217810 про дозвіл продавати і купувати землю сільськогосподарського значення. Він був рекомендований Комітетом з питань аграрної та земельної політики. За проголосували 240 народних обранців, проти – 52. Ця інформація з'явилася на офіційному сайті Верховної Ради України. Акція «Ні продажу землі», яка тривала протягом 2 днів під Верховною Радою, закінчилася після прийняття рішення. Про це телефоном повідомив представник Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області Сергій Іващук. Вона дійсно триває вже, напевне, не один-два дня, декілька місяців з того моменту, коли був внесений законопроект урядовий, який передбачає 220 тисяч гектарів землі в одні руки. І основна, скажімо, вимога аграріїв – це недопущення дикого ринку землі, коли іноземні компанії скуплять українську землю. Ринку, де 220 тисяч гектарів в одні руки, немає в жодній країні світу. Ну, говорити про кількість хмельничан дуже важко, але дуже багато фермерів, малих, яких до 300 гектарів, середніх. Багато тут людей навіть, які не є аграріями, але які мають паї, вони теж проти свавілля в аграрному ринку. 2 кілометри вулиць Чимерівців від центру селища до районної лікарні виклали бруківкою. Її закупили в місцевого виробника, який разом із 15 приватними підприємцями селища власними силами облаштували на кільцевій вулиці Героїв Майдану тротуари для пішоходів та кишені для автівок. Вулицю Героїв Майдану, яка починається в центрі Чимерівців та прямує до райлікарні, виклали бруківкою. Житель вулиці Ігор Забіяка каже, дорогу вже давно слід було ремонтувати, і ямковий ремонт тут би не допоміг. Негайна проблема виникла. Юрій Войтов, перший заступник Чимеровецького селищного голови, додає, асфальтне покриття вулиці було вкрай погане і дорогу слід було розширити. У нас тут була дуже проблемна зона, було дуже вузько, машини не могли заїжджати, всюди були пробки. Від асфальту на цій вулиці відмовилися свідомо, каже Чимеровецький селищний голова Олександр Собань. Асфальт – це би все коштувало рівно в 2 рази дорожче. Років 10 вона простоїться гарантовано. А то, що цей асфальт при любих розкладах, при теперішньому якості асфальту, він скільки не вистоює. Бруківку виготовили на Чимеровецькому приватному підприємстві. Селищний голова каже, виробник надає гарантію на свою продукцію на десятиліття та уклав угоду на поточні ремонти вулиці. У нас є домовленості, що якщо виникають проблеми, він просто винімає і нам міняє. Ігор Забіяка розповідає, капремонт, який тривав понад рік, завдавав незручностей мешканцям вулиці та приїжджим, які не могли припаркувати тут автівки. Людина тут проживає, вона однозначно дивиться, кожен вболіває за те, щоб було зроблено якісно, щоб було і відповідно вчасно. Кожна людина на щось жаліється, виникають якісь ті чи інші проблеми. Але в мене принцип є сказати, проблема починається з того, що почни з себе. Бруківку вимощували за гроші громади. Вартість 2 кілометри кільцевої вулиці, а це 10 тисяч квадратних метрів, майже 4 мільйони гривень. 16 приватних підприємців поділили між собою вулицю та власними силами облаштували тротуари і кишені для паркування машин. Ми закупляли матеріал на тротуар селищна рада, а роботи по цьому, по вмощенню бруківки – абсолютно бізнес. Приблизно від будинку до будинку вони вкладалися в межах 20-30 тисяч гривень. Юрій Войтов каже, жителі будинків на Героїв Майдану після капремонту дороги взялися впорядковувати прибудинкові території. До вечора люди позабирали все сміття з-під будинків. Буквально за тиждень часу пересапали, посадили квіти і тут його самі утримують. Бруківкою, каже чиновник, викладатимуть у майбутньому вулиці в селищі. Дороги за межами населених пунктів, де курсують багатотонні вантажівки, частково асфальтують чи висипають щебенем. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 2 нові маршрути громадського транспорту номер 3 та номер 4 з'являться у Хмельницькому у грудні. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, маршрутом номер 3 від мікрорайону Озерна до філармонії курсуватиме автобус. Його шлях пролягатиме від вулиці Панаса Мирного, вулицями Озерна, Степана Бандери, Кам'янецька та у зворотньому напрямку. Віктор Паламарчук додає, це перший маршрут, що сполучатиме вулицю Озерна і нижню частину вулиці Степана Бандера. Мікрорайон Ракове з Катіоном через вулицю Чорновола сполучатиме маршрут номер 4. Тудою курсуватиме тролейбус на автономному ходу вулицями Красовського, Купріна та Тернопільською.
Бронзу чемпіонату світу з самбо серед юніорів виборов хмельничанин Станіслав Сергійчук. Змагання відбулися у Узбекистані в місті Ташкент. Всього у змаганнях взяло участь 500 учасників із 40 країн світу. Про це розповідає старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Володимир Онищук. Подробиці далі у сюжеті Андрія Гуменного. Бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сергійчук каже, на цих змаганнях йому трішки не вистачило фарту. Трішки не вистачило. Ми вважаємо, що ми зробили певний висновок, і тому на наступний рік вже ці висновки будуть зроблені. Ми будемо надіємося, що все в нас вийде, і на чемпіонаті світу займемо золото. Хмельницька область представила два спортсмена. В загальному заліку збірна України посіла друге місце, розповідає старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Володимир Онищук. Хмельницька область представляла два спортсмена – Давидчук Ярослав і Сергійчук Станіслав. По збірній Україні то Хмельницький на першому місці по завойованим медалям і по результату. На таких змаганнях однієї фізичної підготовки буде замало, переконує бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сергійчук. Боротьба самбо – це як ти, певно, виходиш, не тільки потрібно бути фізично сильним, ти повинен бути розвинений всесторонньо, тому що це як духовно, так і морально, тому що на кожну зустріч треба вийти, підготуватися, як морально вийти, як налаштуватися. Станіслав почав займатися боротьбою ще з 5 років. Першим тренером був його батько, згадує хлопець. Батьки завжди підтримують мене, тому що в мене сам батько майстер спорту з боротьби. Він мене, як скажуть, надихає на певний результат. Він завжди був до цього моменту, як я приїхав у місто Хмельницький, він був моїм тренером. Щоб перемогти на такому чемпіонаті, потрібно постійно готуватися, розповідає спортсмен. Зранку була на зарядка, потім було ранкове та вечірнє тренування. Було дуже інтенсивне тренування, тому як трена давала певну перевагу. Наприклад, зранку у нас було як на виносливість, ми бігали кроси, займалися зі штангою, робили все на швидкість, а ввечері це було чисто у нас килим, відпрацювання китків. Станіслав Сергійчук навчається у Національній академії державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Коли немає серйозних змагань, відвідує усі заняття, запевняє бронзовий призер чемпіонату світу. Зараз відпочинок у нас буде, зараз Новий рік, повністю цей сезон ми закрили, виконали всі завдання на повну, на чемпіонаті світу посіли третій, виконали майстер спорту по боротьбі дзюдо. Тому цей сезон був закрито дуже вдало, і тому зараз іде певний відпочинок. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.